Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Новини в ефірі телебачення ЮА «Тернопіль». Перед мікрофоном Анастасія Чичко. Тіло мертвої дівчини зі слідами насильницької смерті знайшли у квартирі на вулиці Олеся Курбаса в Тернополі близько 10-ї години ранку. Виявили в помешканні дівчину приблизно 30 років з ознаками насильницької смерті, після чого було здійснено охорону місця події, викликано слідчо-оперативну групу. Знайшли дівчину подруга мами та робітник, який робив ремонт у квартирі загиблої. Вони вранці своїми ключами відкрили вхідні двері і побачили тіло. За попередньою інформацією, дівчина померла вночі, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. На місці злочину працювали оперативники, експерти та кінологи. На тілі дівчини судово-медичний експерт виявив кілька ножових поранень. Правоохоронці встановлюють особу зловмисника та причини вбивства тернополянки. Подія внесена в єдиний реєстр досудових розслідувань відповідно до статті 115 частини 1 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Тарас Бурак, новини. Більше про це дивіться у наступному випуску новин о 19-й годині. Тернопільський міськрайонний суд сьогодні продовжив до 16 червня термін тримання під вартою у Чортківському СІЗО Сергія Терендеха, підозрюваного у вбивстві 20-річного Віталія Гнатишина. Ще 2 місяці за рішенням суду під цілодобовим домашнім арештом перебуватиме інший підозрюваний Володимир Біляшевич. Більше у сюжеті Любові Гадомської. Сьогодні у суді допитали одного з 2 свідків, які першими знайшли Віталія Гнатишина і надали йому першу медичну допомогу. Ми вийшли з форуму зі своїм швагром і піднімалися в сторону, а в одну сторону вулиці 15 квітня, це по сходах Вензеля, чи початка Люжа, чи там кінотеатр Буші, чи як це кінотеатр. Побачили, що лежить людина. Людина лежала з боку, зверху вниз. Ми ще подумали, випивши, і одразу з швагром підійшли, думали, переставимо його хоча б головою догори, щоб погано лежала. Коли ми підійшли і підняли його, ми бачили, що він не дихає. Ми почали робити, приводити його до життя, штучне дихання і все остальне. Довший час його відкачували, поки. Визвали скору. Скору не ми визивали, там вже люди підійшли. Хтось визвав скору. Коли приїхала скора, то ми вже нащупали. Почали нащупувати, ми потім трохи і відкачали. Ну, це все, що я можу розказати, остальне. Ми дали туди, скоро забрали і все. Олег Смолярський повідомив, що його родич не прийшов на суд, бо перебуває на лікуванні в одному з медичних закладів Тернополя. Мати загиблого Віталія Гнатишина каже, саме завдяки діям чоловіків її син прожив після побиття ще 9 днів. Якби не проводили до того часу штучний непрямий масаж серця, то б не було кого рятувати. Це декілька лікарів нам сказали, що підтримка того серця, котре дійсно було воно 9 днів, це завдяки тому, що проводили непрямий масаж серця. Захисник обвинуваченого Володимира Біляшевича заявив клопотання, аби наступного разу суд заслухав експертів, які проводили балістичну та медичну експертизу. Суд клопотання Бориса Майки задовольнив. Прокурор Андрій Левчук зачитав клопотання про продовження терміну тримання під вартою підсудного Сергія Терендеха ще на 2 місяці. Метою запобігання спробам обвинувачення переховуватись від суду, незаконно впливати на свідків чи перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, є необхідністю продовження строку дії запобіжного заходу і неможливості відповідно застосування менш суворого запобіжного заходу, не пов'язаного з триманням під вартою. Захисник обвинуваченого Сергія Терендеха клопотання прокурора підтримав, щоправда зауважив. Ми просимо задовольнити дане клопотання з тих мотивів, що людина фактично кається в тому, що вчинила, і фактично відбувається за те відповідне покарання, обмеження волі. Тому ми не заперечимо проти його закону. Не заперечив проти терміну тримання під вартою і підсудний. Батьки загиблого хлопця у розкаяння Сергія Терендеха не вірять. Декілька разів коли я підходила до клітки, не сьогодні, і я у нього побачила тільки ненависть, і він би мене вбив. Тобто, якби йому можна було, він би такого, не знаю, що зі мною зробив. Це я побачила у обвинуваченого, в очах. Так що я можу заперечити, я дійсно подивилася на нього. Він би зі мною те саме зробив, що з моїм сином.
Прокурор також просив продовжити термін цілодобового домашнього арешту Володимиру Біляшевичу. Попередній закінчується 26 квітня. Захисник обвинуваченого Борис Майка клопотав про зміну запобіжного заходу на арешт лише у певні години доби. Заслухавши аргументи сторін, суд задовольнив обидва клопотання прокурора. Наступне судове засідання призначили на 2 травня. Любов Гадомська, Василь Панчук, новини. Віталія Гнатишина побили в ніч на 30 червня минулого року біля нічного клубу «Алюр» в обласному центрі. Поліція затримала 2 підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендеха і 25-річного Володимира Біляшевича. Сергія Терендеху інкримінують 2 статті Кримінального кодексу України – це частина 2 статті 296 – хуліганство скоєне групою осіб, і частину 2 статті 121 – умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. Володимиру Біляшевичу інкримінують 3 статті Кримінального кодексу України – частину 1 статті 129 – погроза вбивством, частину 4 статті 296 – хуліганство із застосуванням вогнепальної або холодної зброї і частину 1 статті 263 – носіння вогнепальної зброї без передбаченого законодавством дозволу. Загалом у справі опитали 15 свідків. Більш ніж на 82 мільйони гривень доповнили бюджет Тернопільської області на 2019 рік. Депутати обласної ради прийняли зміни до бюджету сьогодні під час 2-го пленарного засідання 11-ї сесії. Майже 5 мільйонів гривень спрямували на будівництво сільських амбулаторій, 7 мільйонів – на будівництво центру водних видів спорту, 1 мільйон – на реставрацію ратуші в Бучачі, 800 тисяч гривень – на будівництво майданчика для міні-футболу в селі Байківці і найбільше – грошей майже 47 мільйонів виділили на нову українську школу, повідомив директор департаменту фінансів облдержадміністрації Степан Скибеляк. За зміни до бюджету проголосували 43 депутати, рішення прийняли одноголосно. Усього проголосувало за проект рішення 1458 про внесення змін до обласного бюджету на 2019 рік. 43 депутати, з них 43 за, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0. Рішення прийнято. Майже 47 мільйонів гривень спрямовується на нову українську школу, з них 37 мільйонів гривень – це оснащення шкільних закладів комп'ютерами, мультимедійною технікою, задача тому подібне, на умовах співфінансування. Держава дала 37 мільйонів гривень, ми співфінансуванням 3 мільйони гривень, тобто 10%. І майже 10 мільйонів гривень на підвищення кваліфікації вчителів, педагогів від якраз оцей проєкт. Наступне – це 1 400 000 для інклюзивної освіти для дітей з особливими освітніми проблемами. Це теж освітня субвенція. І, зрештою, практично 800 тисяч гривень – це оснащення кабінетів математично-природничих. Юлія Мамчак, яка позивається до Тернопільської міськради через забудову у Тернопільському парку національного відродження, має сплатити 20 561 гривню за експертизу проекту землеустрою. Клопотання про це надійшло від експертної установи, повідомив під час сьогоднішнього засідання в Тернопільському окружному адмінсуді суддя Андрій Баранюк. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. У залі суду позивачка Юлія Мамчак. Представники відповідача Тернопільської міськради на засідання не прийшли. Суддя Андрій Баранюк сказав, від Київського науково-дослідного інституту судових експертиз, який проводить експертизу проекту землеустрою, надійшло клопотання. Від експертної установи надійшло клопотання про оплату вартості послуг, долучено копія квитанції про розрахунок номер 1012-26-19 року вартості послуг, а також клопотання експерта щодо вирішення питання про доїзд, доставку до міста Тернопіль. Ось можете зараз бути задоволені. Погоджуюсь на оплату, прошу погоджувати термін проведення експертизи, оскільки не була повідомлена належним чином про її суму і дату проведення. Чергове слухання справи суддя Андрій Баранюк призначив на 15 годину 30 хвилин 18 квітня. Після засідання позивачка Юлія Мамчак сказала. Ми отримали від Київського науково-дослідного інституту судових експертиз рахунок на суму 20 561 гривня. На оплату експертизи ми її платимо, продовжуємо справу по суті розглядати. Ця сума є дуже великою і на даний момент ми збираємо публічно кошти в Фейсбуці, тому що для одної сім'ї 20 тисяч – це дуже багато. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини.
10 жовтня 2017 року у Парку національного відродження почали будівництво соціально-спортивного центру «Вулична академія». За проектом площа забудови 758,23 метри квадратних. 11 жовтня 2017 року тернополяни у парку провели першу акцію проти забудови. У ній взяли участь близько 20 осіб, розповів один з організаторів акції Олег Синовець. 13 жовтня минулого року створили ініціативну групу з 10 тернополян, яка займається організацією акції протесту. Головою ініціативної групи обрали тернополянку Юлію Мамчак. Останню акцію під назвою «Врятуй парки» провели на театральному майдані 28 жовтня цього року. У ній, за словами Олега Синовця, взяли участь близько 70 осіб. 9 жовтня голова ініціативної групи Юлія Мамчак подала позов до суду, щоб скасувати дозвільне рішення на побудову спортивного комплексу під назвою «Вулична академія» у Парку національного відродження в Тернополі. 29 листопада відбулося перше судове засідання, повідомила Юлія Мамчак. І в Тернопільській спортивній школі номер 2 імені Юрія Горайського триває відкритий чемпіонат області з фехтування на шпагах. Цей турнір присвячений пам'яті тренера Валентина Лемке. Участь у ньому беруть 150 спортсменів з Тернопільської, Львівської і Хмельницької областей. Сьогодні у віковій категорії 2008 року народження і молодші перемогу здобули львів'янка Валерія Білуз-Гріджак і учасник з Хмельницького Василь Гавадзін. Спортсмени 2003-2005 років народження у ці хвилини продовжують змагатися. Їхні результати будуть відомі після 18-ї години, каже суддя змагань Світлана Хрущ. І на цьому у мене все. З оновленим випуском новин чекатиму вас тут о 19-й годині. До цього більше інформації шукайте на нашій Facebook-сторінці UA Тернопіль. Побачимось!